Вона відповідальна, вимоглива, з почуттям гумору і завжди націлена на результат. І саме за це її діти і люблять. Сьогодні в «Зексклюзиві» ексклюзивний гість. Заслужений працівник освіти України, а також керівник молодіжного клубу «Імідж» Наталя Долгополова. Вітаю вас! Я вас вітаю. Як ваш настрій? Настрій дуже позитивний і налаштована на таку плідну нашу зараз розмову. Ви очолюєте гурток «Імідж». Творче об'єднання молодіжного клубу «Імідж». Молодіжного клубу «Імідж». Це творче об'єднання, воно готує професійних ведучих, так? Я правильно зрозуміла? Ну, загальна мета у нас – це практично сформувати особистість дитини. А, угу. А на другому вже місці, де підготувати різних профільно організаторів дитячого молодіжного дозвілля. Угу. А тут вже різні напрями. Тобто у нас є і діти, які стають режисерами, є хто стає акторами, хто стає ведучими. У нас є ще дипломати, журналісти. Тобто ми такі багатопрофільні. Як саме у вашому житті імідж з'явився? Ви його, по суті, створювали? Я його створювала, бо я прийшла на роботу, тоді був Палац піонерів, у 1988 році. Угу. І у мене була напрям такий робота з старшокласниками. Ми почали збирати лідерів шкіл наших і почалась така робота, як, ще можна говорити, ще закон не вийшов, який забороняє говорити про цю тему, але був міський комсомольський штаб. Угу. А коли вже 91-й рік пройшов, потрібно було трансформуватися, то ми трансформувалися в клуб. Чому саме імідж? Ми були молодіжний клуб «Іскра». МКІ, угу. Тобто діти звикли до цієї абревіатури. І коли вже стало і питання, яким чином нам зберегти абревіатуру, у нас тоді займався Антон Лірник. Значить, він прийшов словником, угу, розкрив словник, і ми почали на букву І шукати щось, що може бути сучасним, і щоб воно було відповідало інтересам молоді. І от імідж – це стало те, що обрали ті діти, що займалися в той час. А скільки років вже? 31 ми відмічали, от суботу, яка була. Тобто, по суті, ви 31 рік свого життя присвятили саме іміджу. Саме імідж. Ви не жалкуєте про це? Я ні одної хвилини не жалкую, тому що це, я колись мене питали, що для вас імідж, я сказала, це перша дитина. Тобто моя рідна дитина – це друга, імідж раніше народився, тоді це перша моя дитина. Як відмітили ювілей? Ювілей був у нас весною, угу, і у нас було дуже велике таке зібрання наших випускників в обласній філармонії «Велике дійство». Дуже радісно, коли ти бачиш, що ті діти, які прийшли з надіями, ці надії виправдали для себе, ті плани, про які вони говорили в 7 класі, в 8, у них виправдалися. І зараз вони дорослі люди, які вже мають родини свої, мають професію, успіхи в своїй професії. І незалежно там, хто з них депутат, хто проректор, хто літає, хто виступає, вони всі дуже яскраві. Яскраві особистості. Ми збирали інформацію про випускників, угу, і робили по кожному практично напряму нашої роботи такі галерею випускників, які обрали свою професію саме за тими напрямками, якими ми займаємось. Це дуже було приємно бачити їх уже дорослими. Були випускники, які приїхали, з якими ми співпрацювали. У нас є студія «Антарес», угу, у нас свого вокалу немає, але завжди, коли ми їздимо на різні конкурси, де потрібна вокалісти. Ми зверталися до Вікторії, до Антареса. І у нас є діти, я не можу сказати, що вони не наші, але свої здібності як вокалісти професійні вони отримали саме в тих колективах. Ми додали їм комунікацію, акторську майстерність. І то теж, коли вони приїжджають, вони теж прикрашають наші ювілеї. Була Тетяна Земськова, вона так мощно прикрасила піснею. І інші діти, які виходили, вітали один одного, тому що для всіх нас було це свято. Пам'ятаєте свій перший випуск?
Це перший випуск. У нас він завжди у нас на всіх ювілеях починається. Ми перший ювілей почали святкувати, коли нам було 10 років. От перший випуск, він починаючи з 10-річчя, він завжди на наших ювілеях. У нас на той момент мене обрали ще президента клубу, але є у нас Синчила Владислав. До речі, його син в цьому році у нас закінчує навчання. Теж дуже активна дитина, зараз президент нашого клубу формальний. Влада не обрали президента, не було у нас ще такої. Але він у нас завжди неформальний лідер цього першого випуску. Він у нас завжди з гітарою. Він завжди, коли виходять випускники на сцену, ми з ним співаємо, ну, солістами. В цьому році він виходить, гітара. Я вже звикла, що вони привносять гітари, а капельно заспівали. Да. Так що я всіх пам'ятаю. Слухайте, ну зрозуміло, що, ну я так думаю, ви пишаєтесь кожним. Кожною дитиною, людиною, яку ви вивчили. Але все ж таки, от, наприклад, із публічних людей, кого ви можете виокремити, хто найбільших успіхів саме завдяки вашій от такій освіті? Ну, я можу сказати, є категорія, які, ну, от, починаємо з більш молодших, які на слуху, їх пам'ятають і знають. Марія Мельник, наприклад, так. Вона у нас виросла, дуже багато ми поїздили, була ведучою тут. Зараз всі її бачать на Україні, на каналі «Україна» ведуча. Її брат Кирил, він у нас в місті, я думаю, що теж він відомий ведучий, він у нас, до речі, в клубі працює, викладає звукорежисуру майбутнім діджеям і дуже успішно викладає. Є Олена Шворак, яка у нас теж вона починала, і у нас вона починала в секції журналістики і була відповідальна за листування з іншими клубами. Далі, якщо йдемо, то у нас, ну, був у нас Лінько Дмитро, він депутат Верховної Ради 8-го скликання. Значить, є у нас Кастиря Інна, яка проректор університету культури, вона теж була на останньому випуску. Є Бушмак Кіна Леся, яка солістка театру нашого обласного Кропивницького. Значить, дійсно, вона співом навчалася в педуніверситеті, але акторської майстерності сценічної мови у нас. Тобто ми вважаємо, що теж доклала до цього зусиль. Бачите, багато людей, в принципі, саме з ваших витоків вийшли. Це багато заслуговує подяки. Я значить, починаю бачити вже нове покоління. У нас є Маріна Мелканян, її ще не знаю широко, але вона навчається в університеті культури. Я бачу, що вона почала з'являтися на каналі 1+1. Тобто я знаю, що дівчину, знаю, яка вона така дуже усердна. Я вірю в те, що у нього теж будуть успіхи. Скільки зараз навчається діток? Ну, от ми десь рахували 75 дітей. І коли робили от в суботу наш день народження, ми завжди після таких свят дітям батьки покупають торт, значить, там солодощі. То батьки прийшли, говорять, Наталя Костянтинівна, вже у нас одного стола не вистачає. Уже ми вже дітей декілька груп об'єднували для того, щоб вони розмістилися. І це були не всі. Давайте так, де ви знаходитесь, коли можна прийти, які навички вже, можливо, необхідно мати, щоб просто батьки знали, куди звернутися? Це обласний центр дитячої та юнацької творчості. Я з радістю можу сказати, що ми повернулися в своє приміщення 13 грудня. Ми знаходимося по нашому офіційному, за нашою офіційною адресою, тому що 3 місяці ми дуже дякуємо адміністрації 6-ї школи, яка нас прийняла, але ми дуже раді приймати наших дітей, які займаються, і ті, які ще до нас прийдуть, саме в приміщенні дитячої юнацької творчості. Це вулиця Шульгіних, 36, 306 кабінет. 306 кабінет. Значить, якщо діти хочуть займатися гуманітарними програмами, це, ну, не раніше 5 класу, тому що це у нас журналістика, це у нас дитяча дипломатія, творчий розвиток, сценічна мова, і там вже у дітей повинен бути певний рівень знань, обсяг знань для того, щоб на них спиратися. Для загального розвитку і визначення інтересів дитини в сфері театрального мистецтва, значить, ми з цього року приймаємо дітей з 7 років. Сімрічки. У нас декілька дітей першого класу от виступали в обласній філармонії, брали участь в новорічних ранках, і вони себе дуже гарно показали. А от чому батьки і діти повинні обрати саме вашу структуру, саме імідж? Я вважаю, зараз, ну, вся освіта, є закон про освіту, в якої поставили завдання формувати компетентність і підхід
до навчання. Тобто не місця, щоб діти займали там насамперед, там, не стали вони там переможцями, а для того, щоб вони стали повноцінними особистостями. От в нашому саме клубі формуються творчі компетентності, угу, соціальні компетентності, практичні компетентності, тобто все те, комунікативні компетентності, бо у нас є такі предмети. У нас є творчий розвиток, у нас є основа комунікації, практична частина дуже у нас велика, там, де діти можуть виступати, там, де вони готують проєкти, там, де вони беруть участь у конкурсній програмі. Ну, тобто, ніде, я не думаю, навіть в школі не знайдеться такого об'єднання, яке формує всі ті чотири компетентності. Ви багато, мабуть, приймаєте участь у конкурсах, фестивалях. От де крайній раз приймали участь? Останній раз ми приймали участь в дуже такому престижному фестивалі «Сурми з Витяги» в місті Львів. Спочатку ми їздили, номінація «Художнє слово», спочатку ми їздили на відбірковий тур. У нас ми зайняли перше місце, 360 учасників в цій номінації було, зайняли перше місце старші вікові категорії, і у нас зайняла Поліна Григорєва перше місце в молодшій віковій категорії, Ткаченка Альона друге місце у старшій віковій категорії, Мазаленка Ліза третє місце у старшій віковій категорії. Потім нас запросили на заключний гала-концерт театру опери і балету Львів, і наші от, дівчата виступали уривок з публіцистичного твору Володимира Вінніченка «Відродження нації». Можу сказати, вони виступали в першому відділенні, в перерві ми коли йшли по театру, до нас підходили львов'яни, глядачі і говорили: дівчата, яку ви тему підняли? Клас. Які ви молодці? Це так актуально, тому що дійсно, коли я читала цей твір, то ну от пройшло скільки років, а нічого не змінилося. Вона починає з такої фрази, чому російський демократ повинен боронити малорусів. І потім йде далі роздуми про те, що складна тема, да, але дуже актуальна. І ну, на жаль, ну мало що змінилося. За кордоном приймаєте участь в фестивалі? Можу сказати, що ну, був період, коли ми їздили до Росії дуже багато. У нас були зв'язки російські «Дім миру», тому були в Каврові, в Володимирі, в Москві. Були по лінії Європейської асоціації на багатьох заходах, які відбувалися в Санкт-Петербургі, в Москві. Їздили наші представники по лінії дитячої дипломатії в Чехію по проєкту «Біла книжечка», у Польщу, Краків. Значить, ну, на сьогодні така ситуація. Наш жанр мовний, і наш мовний жанр, ну, скажімо так, в Західній Європі він не є тою мовою, на якою ну, сприймається. А, на жаль, все, що зв'язано з великими ляльками, це дуже кошт цих поїздок, він дуже великий. Ми їздили минулим літом, не цим, а рік тому, до Молодої гвардії, тобто піввагону ми везли тільки наше обладнання, костюми, тобто наші обладнання, великі ляльки, обладнання, все, 22 особи відпочивали в Молодій гвардії, тому дуже хотілося би, але така специфіка, специфіка жанру, скажімо так. А скільки коштує навчання? У нас безкоштовне навчання, у нас державний заклад, є благодійні фонди батьків, вони збирають, але вони збирають саме для того, щоб купити дітям солодощі, там, якісь їм сувеніри, щось їм там. У нас проходить дуже багато різних заходів спільно з батьками. У нас є призовий фонд, батьки завжди формують, і ну, незалежно від того, хто там у нас, ніхто не перемагає, всі перемагають, вони їх нагороджують цими призами, тобто це чисто символічні гроші. Чи долучаєте ви партнерів саме до організації ваших проєктів, до діяльності вашої, окрім того фінансування, що ви вже маєте? Ну, я хочу сказати, що як роздивлятися партнерів. Є ювілеї, де ми залучаємо спонсорів, які нам надають якісь фінансову допомогу, але є партнери, які нам допомагають ці кошти заробляти. Наприклад, у нас багаторічний партнер – це дитяча філармонія. Ми вже багато років, 20 співпрацюємо, наш колектив і наші діти, вони є акторами під час новорічних ранків, і наш колектив готує певні номери
теж для виступів. І є угода між нашим закладом і дитячою обласною філармонією. Після того, як ранки відбуваються, перераховуються кошти, і ми можемо за ці кошти вшити костюми, розширювати там свій якісь обладнання для нашої діяльності. Ми багато на замовлення різних організацій теж виступаємо, виїжджаємо в область, і у нас є дуже багато різних дитячих постановок. У нас є концертні номери з великими ляльками, і це користується попитом. Теж нам перераховують на рахунок. Корпоративи? Корпоративи зараз, скажімо, менше. У нас нема студентської групи. Коли у нас була студентська група, де були діти повнолітні, тобто ми використовували цей канал. На сьогоднішній день діти дуже з високим рівнем здачі ЗНО. Вони всі виїжджають за межі нашого міста, навчаються в престижних навчальних закладах України, за кордоном. І, на жаль, тому у нас студентської групи вже от 3 роки немає. Найстарші діти – це 11-класники. Тобто ми з цією категорією дітей от працюємо в форматі, про який я вам говорю. Ви сказали, що ви акцент робите саме на тому, що розвиваєте особистість комплексно. Чим, наприклад, відрізняється, тому що ви працюєте поруч з тими ж танцювальними колективами «Росинка» і «Час пік», якщо здати дитину до танцювального колективу або до вас? От в чому різниця? Я можу сказати, що на перших курсах у нас більш колективні форми занять. Тобто там, де ми навчаємо і ігри колективно, де ми навчаємо різні номери текстові колективно. Але все одно під час занять кожен повинен вийти і продемонструвати те, чому навчилася дитина. Тобто, наприклад, на батьківських зборах ми показували, там вийшли одночасно десь 22 дитини, і вони одночасно показували одну і ту ж гру. Але на кожному занятті кожна дитина, вона виходить і показує, що вона може сама. Тобто індивідуальне. У нас на художньому читанні, у нас на сценічній мові така ж система, на акторській майстерності. І для того, щоб дитина розвивалася, ми повинні дуже багато конкретно з цією дитиною працювати. І під конкретну дитину підбирати її репертуар. Пані Наталія, а що було до іміджу? До іміджу я можу говорити. Я прийшла, закінчила Донецький університет. Я сама з Луганської області. Я там народилася, там закінчила школу. В місті Брянка, на жаль, на сьогоднішній день це зона окупованої території. Так. І після закінчення школи я вступила до Донецького університету, на історичний факультет. Я його успішно закінчила і за направленням приїхала сюди, у місто тоді Кіровоград. Це ж направили сюди з Донецька. Сюди мене направили. Правда, справа в тому, що якраз була ситуація, певний час на нашому педуніверситеті не було історичного факультету. Якраз це був останній рік, коли не було ще випускників, а вже на наступний рік вже були власні випускники. І я потрапила в 34-ту школу. Я вважаю, що мені дуже пощастило, тому що це на той момент була школа з математичним уклоном. Один рік я попрацювала, скажімо так, з 7-8 класами. Дуже проблемне, було багато дітей, але ми з ними знайшли спільну мову і робили дуже багато різних таких позакласних заходів. Такі маленькі ще. Я завжди вважала, що моя педагогічна діяльність почалася з ДЮЦО, але мені запросили випускники на 20 років школи якраз цього випуску, який я навчала. І я прийшла, я побачила, що мене ці діти полюбили за цей рік, що я там навчала їх. Тобто перша робота – це вчити історії. Історії, вчитель історії. А потім що? Потім був райком комсомола, мене обрали секретарем Ленінського райкома комсомола. Потім 4 роки людина. Я працювала секретарем міського комсомолу. Ну, а потім, вже коли створена була родина, потрібно було думати про родині справи. І я пішла у дитячо-юнацький, в палац піонерів, щоб вирішити свої родинні справи і далі
робити свою вертикальну кар'єру. Ну, так сталося, що все ж таки я залишилась тут, вже 33 роки працюю. А як ви залишились? Вам запропонували? Чи... Директор на той момент Людмила Володимирівна Листопадова була. Так. Я і прийшла, я їй чесно сказала, що я прийшла от з такою метою. Мені потрібно вирішити сімейні проблеми. Угу. Ну, і потім я не знаю, як буде складатися моя доля. Вона мені сказала, нічого, у нас всі дівчата уходять в декрет, повертаються з декрету, це все угу. нормально. Тому давай працюй. І я пішла методистом по роботі з старшокласниками. Ну, а потім так сталося, що і залишилась. Потім стала завідуюча методичним відділом. Ну, ви от тоді взагалі думали, що ви там залишитесь і зробите справу свого життя, в принципі? Я можу сказати, що коли встала проблема, чи мені йти в декретну відпустку, я постійно думала, яким чином, от, що буде з іміджем. Що буде з іміджем? І у мене була дуже гарна мати мого чоловіка, свекров uh-huh. моя. Вона, ну, так зі мною спілкувалася, все. І говорить, ну, на той момент, це був 95-й рік. Зарплату практично не платили. Uh-huh. Значить, чоловік, проблеми були на роботі з виплатою зарплати. У нас дуже хворів свекор теж, зробили операцію. Вона мені говорить, іди працюй. Ми будемо сидіти з дитиною виховувати. І будемо виховувати дитину. І вона мені підтримала. І так сталося, що дитина виросла, і клуб у нас є, і родина збереглася, так що все нормально. Ну, ви не жалкуєте, що ви тоді зробили, ну, нехай це суворо так звучить, вибір на користь роботи? Ну, я постійно думаю, що це мой, знаєте, так, борг перед дитиною. Це борг, який ще не додала, значить, уваги, не додала уваги в свій час. Ну, дитина виросла, дитина нормальна, виросла, закінчила коледж, технічний університет, працює, все нормально. А чим зараз займається? Займається в маркетинговій діяльності, на СТО працює. Ну, тобто, трошки не за фахом, весь час думав, він у мене займався теж в клубі, він говорив, мама, я закінчу технічний університет, потім буду поступати в якусь театральну професію вибирати. Але все ж таки, я говорю, ті, хто хочуть на сцену, вони всі студентські роки, вони були в клубі. А якщо ти обрав все ж таки технічний напрям, то займайся цим, це більш твоє. Ви згадали за мати вашого чоловіка, а ваші батьки? Мої батьки, папа у мене взагалі з Росії, uh-huh. мама сама з Луганщини, тобто це на сьогоднішній день наша територія, це Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Папа з родини такої інтелігентної, батько у нього був з 3 райкома партії. Так, ось там, звідки свічан. Корні, да, так, да, да, да. Коріння. Значить, бабуся, я його, на жаль, не знаю, не знала ні одного діда, ні іншого. Мамин тато теж був партійним працівником. Тобто, мама моя була секретарем комсомольської організації «Шахти». Ну, скажімо так, з дитинства виховували активну життєву позицію. Uh-huh. Я можу сказати, якщо не брати оці всі ідеологічні моменти, які були дійсно негативні, ці організації давали, ну, певні позитивні якості, які виховували лідерів. І коли я прийшла уже от в ДЮЦ, то я почала з того, що я почала виховувати лідерів. І сьогодні я дітям завжди говорю, що якщо ми їдемо не перемагати, то навіщо їхати? Тобто, якщо не перемогли, там не перше місце, ну, значить, не доготувалися. Uh-huh. Але ми повинні прагнути отримувати перші місця, перемоги. І завжди у нас налаштовані і команди, і індивідуальні діти. Вони всі налаштовані на те, щоб бути першими. Ви коли приїхали до Кіровограду, Кропивницького нинішнього, батьки залишились там? Батьки залишилися на шахті, угу. там, де Анінська, але у мене тут вже працювала моя рідна сестра. Вона закінчила Одеський університет, юридичний факультет, і працювала в районній прокуратурі, міській прокуратурі, обласній прокуратурі. Тобто, ну, порадилися, що, ну, ми повинні жити в одному місті для того, щоб, ну, батьки до нас потім згодом переїхали. Але
Ну, так сталося, що приїхала мама вже одна, і мама тут жила з родиною моєї сестри до кінця свого життя, вона тут похована, і вона дуже багато теж допомагала мені у той час, коли моя дитина була з свекров'ю і з моєю мамою. Таке запитання інтимне. Чи є щось, що ви не встигли сказати мамі? Ну, знаєте, є така фраза проста. От ми завжди говоримо там, ну, батькам, там, дякую, ми говоримо батькам, пам'ятаємо, будемо відповідати. Ну, завжди мама телефонувала, коли вона тут була, їй не вистачало спілкування, і вона завжди мені телефонувала, говорю, мама, ну от прийде зараз там День землі, а потім пройде там у нас День Європи, да, потім 1 червня, і я вже більше часу з тобою буду проводити. Ми не чекали, що мама помре, тому що це було протягом 2 днів. Її привезли в лікарню, і вже на другий день вона померла. І, ну, найстрашніше було те, що у мене в цей день було дуже велике свято, в якому було задіяно дуже багато людей з області, не тільки з Дюцо. Тобто дуже-дуже велике свято. І потрібно було його проводити там з ранку до вечора. Чоловік мій відправив мене на це свято. Я все свято просиділа в автобусі, але я не могла бути неприсутня. І тому це прості, що я не була поруч з нею, коли в останні там хвилини життя. Тата, він менше прожив. Мама прожила 78 років. Тобто мама, навіть 79. Їй там через місяць їй повинно було виповнитися 80. А тата прожив 58. Тобто я якраз поїхала з дому, я навчалася, на третьому курсі була університету. Потім я вже теж мала все, ну, все менше часу було, щоб приїздити туди. Потім вже я вийшла заміж, мама приїхала на весілля, мама була, тата не доїхав вже, бо хворів він. І теж це було так дуже раптово. Теж, ну, не попрощалися, не поспілкувалися. Тобто, але тата, він дуже вчив мудрим речам. Він завжди коригував ціннісне відношення до світу. Мама більше, вона піклувалася про духовний розвиток, вона читала вірші, вона дуже полюбляла Лермонтова. Я дуже багато віршів знаю на пам'ять завдяки тому, що мама мені з дитинства читала їх. І також вона полюбляла Шевченко, читала Шевченка. Тобто у нас було і дуже багато російської літератури, і української. А папа вже вчив таким життям. Речам. Я колись сказала таку фразу, ну, спілкувалися з хлопцями з іншого факультету, фізико-математичного університету, і вони нас там запросили на спільний відпочинок літній. Ну, ми відмовили їм. Я тату розповідаю, а він говорить, чого ви відмовилися? Я так чую по розповідям, що достатньо такі цікаві хлопці, все змістовні. І я сказала таку фразу, вони не нашого кола. І я мала на увазі, що вони інші. А він розцінив це, що я мала на увазі якісь матеріальні статки. І було дуже багато запитань на цю тему, не запитань, а було дуже багато пояснень, що таке твоє коло, що таке не твоє коло. Папа дуже ретельно, коли мені питають, ти коли спалила? Я говорю, да, в 6 років. Але після того, як тата мене, ну, пояснив, як це погано, я не палила ніколи вже в житті. Я в 6 років вже знала, що це погано. Знав, як достучатися, так? Так, да. І тато був таким в нас безумовним авторитетом. Тобто, якщо мама не могла нам щось пояснити, вона зверталася до тата, він заходив і
ми все вже розуміли, як потрібно жити. І от ці цінності життєві, які заклала родина в житті, вони стали такими базовими, вони нікуди не поділися, вони так все життя і є. Вирує така думка, що ми, дівчата, підбираємо собі хлопців-чоловіків, схожих на наших татусь. У вас є така... Є. Є таке, так? Як ви познайомились зі своїм чоловіком? Ми познайомилися з чоловіком в міському комсомолі. Я працювала тоді ще в райкомі. Я працювала з райкома. А він прийшов на роботу завідувачим відділом оборонно-спортивної роботи. І у нас заходи різні проходили. Ну, це був захід до Дня захисту дітей. І такий він закінчив фізвуз нашого педуніверситету. Спортивний, займався легкою атлетикою, біг з бар'єрами, статуру мав таку і має зараз таку гарну виправку. І він так дуже швиденько там рухався. Я говорю, а що це такий новий якийсь у нас з'явився робітник? Ну, мені ж пояснили. Це був червень місяць. А в листопаді місяці мене запросили спочатку на посаду за відділом міського комсомола по роботі з молоддю учнівською, і потім обрали старим міського комсомола. Ми почали разом працювати. Работать. Так, да, працювати. І його постійно у мене була робота з вожатими, запрошували хлопців з академії льотної, вожаті наші, було дуже багато різних заходів. Ну, для того, щоб було безпечно ввечері війти, то перший секретар міському комсомолу доручав йому мені проводжувати додому. Ну, так от якось ми так з ним спільно проводили дуже багато заходів, а потім почали вже викликати мене в міському партії, питати, ви з ним одружуєтесь? Я говорю, а чого ви мене питаєте? Він же ж чоловік, у нього і питаєтесь, ти секретар міського комсомолу, а він за відділом. От іди і розбирайся. А, субординація, так? Так, я приходжу, говорю, ти знаєш, я не знаю, як ти до цього поставишся, але мені викликав на співбесіду, і таке питання задавали. Говорю, чи збираємося ми одружуватися? Він говорить, ти що, проти? Говорю, ти ж мені нічого не пропонував. Він говорить, а я так думав, що і так все зрозуміло. Так від кого пролунала пропозиція? А пропозиція від міської партії, скажімо так. Зрозуміло. Тому що мені, якщо я одружуємося, то я залишаюсь в місті. Якщо ні, то мене направляють в вищу партійну школу до Києва. Мабуть, і зараз таке. На два місяці, на два роки. Руки. Хоч він мені сказав, можеш їхати, навчайся, а я буду тебе літати. Я говорю, та ні, це не родина вже, так ми компромісна. Скільки ви років вже разом? 33 роки. Щось змінилось з того часу, як ви починали тільки ваші відносини? Ну, скажімо так, ми краще, мабуть, відносимося спокійніше до якихось недоліків один одного, розуміємо краще один одного. Ну, дуже багато не потрібно щось говорити, коли ми зараз вдвох живемо, і ну, це теж талант жити, коли ти жив родиною багато років, а потім знову залишаємося вдвох. Нам комфортно. Комфортно. А чим займається? Конкретно? Чоловік багато років працював редактором газети «Все про все». Значить, ну, така ситуація, що друковані видання зараз виступають в місце електронним. Так. Зараз він працює в фірмі «Солде», завідуючим відділом по зв'язкам з громадськістю. Перше кохання, пам'ятаєте? Ну, це була школа. Це була школа, це 9-10 клас, у нас два друга хлопця було, Голінка і Степанюк. Вони баскетболісти, двохметрові хлопці. Моя подружка теж була баскетболістка, вона висока дівчина. І вона багато часу з ними проводила, тому що різні тренування, змагання. І потім мене стали запрошувати на спільні поїздки. Тобто, от якісь були там у них туристичні поїздки, вона як подружка. Трошка мені протекцію складала, і ми їздили на якісь там заходи такі. Ну, таке було романтичне кохання. А потім роз'їхалися, я поїхала до Донецька навчатися, він десь в області навчався. Ну і так, рідше зустрічатися стали, і інтереси змінилися. Так. Але фото залишилось, пам'ять залишилась. Таке романтичне. А як ви відпочиваєте? Яку літературу читаєте?
Я можу сказати, що багато років я, ну, відпочинок для мене був такий дача, ну, мої квіти, мій затишок, але просто робота така, що під час роботи я, наприклад, їду в тур по Європі. Тобто я не можу сказати, що я не відпочиваю, але це я їду по роботі, тому що робота є хобі. Це організація, значить, є така там від серця до серця, так. І от за цією організацією я їду в тур по Європі. Потім, наприклад, я виграю проєкт там Сполучені Штати Америки, їду там до штату Оклахома. Це моя робота. Я ж не можу сказати, що я не відпочиваю. Дуже багато. Наприклад, конференція в Чорноморську. От я два рази їздила, це два тижні на березі моря. Суміщаєте і відпочинок, да, тобто, і робота. Те, що пов'язане з роботою, воно пов'язане і з відпочинком. Дуже багато поїздок з дітьми є. Ну, а так я трускавець, скажімо так. Це вже, ну, я не знаю, відпочинок, але відпочинок, там вже звичайно. І такі лікування є. А тобто, вдома от що любите робити? Прийшли додому? Я люблю вдома, я говорила дітям, говорю завжди, значить, як вибрати свою роботу, професію? Записуйте 5 видів діяльності, от щоб ви, чим би ви хотіли займатися. То, що на першому місці, обирайте собі професію. Якщо на другому не вийшлося на першому, то це друга повинна. От я завжди говорю, що я б не була педагогом, я б була шеф-поваром. Шеф-поваром в ресторані. Тобто я дуже люблю готувати якісь ексклюзивні блюда. Тобто я шукаю в інтернеті, у мене дуже багато різних є зошитів, де записане це блюдо. Я люблю експериментувати. Ну, чекаємо запрошення на вечерю. Так, тобто є у мене таке. І третя, якщо я б не була шеф-поваром, то я би була квітникарем. Тобто я розводила б квіти. Тобто я їх завжди багато насаджую, я за ними там завжди уход повинен бути у квітів. Навіть якщо я уїжджаю кудись, я чоловіку говорю, якщо там буде щось з городиною, це ми переживемо. Ну не дай Бог, щоб у нас були наші оці всі клумби, які засаджені, щоб вони засохли. І я приїжджаю, квіти все нормально? Нормально. В такому вигляді, як ти залишила, все так і є. А література? От ви не дарма сказали, що ви багато і маму слухали, так як вона читала і вірші. Ви можете щось начитати зараз? Можу. По синім волнам океана, лиш звезди блиснуть в небесах, корабль одинокий несеться, несеться на всіх парусах. Не гнуться високі мачти, на них єгеряні стоять, і тільки пустинні люки туманні тучі глядять. Ну, це великий такий, це експромт. А український, вона завжди мені оце читала. Якби ви знали по ночі, де люди плачуть, живучи, то ви б елегії не творили і марно Бога не хвалили. Ну і далі. А є таке, що ну, вже пізніше вже те, що мені нравиться, подобається. Потеха не завжди утіха. Случалось так в твоїй судьбі, вот скажем, давишься от смеха, а плакать хочется тебе. И, в общем, что еще обидно среди потешной суеты? Другим-то этого не видно. Ты только это знаешь, ты. Это горестная кромка, где слезы переходят в смех. И ты смеешься громко-громко, перехохатывая всех. И скажет кто-нибудь, пожалуй, то ли шутя, то ли всерьез, но до чего же веселый малый, а малый давиться від сліз. Ну, це так. Дякую. Так, у нас, мені щастило, знаєте, чим? Біля мене завжди були люди, друзі, які збагачують і збагачували. Я в університеті навчалася, у мене подружка, ми 5 років прожили в гуртожитку. Вона приїхала вже з такою 2 зошита, списаних виписками з різних творів, книг, віршів. І протягом всіх 5 років вона ці зошити, вона їх поповнювала. І от кожного вечора ми лягали спати, вона говорить, мені все одно, ти слухаєш чи ні, я буду тобі читати. І от просто вона мені читала. І коли ми роз'їхалися, у мене ці фрази, вони лунали в голові.
є. І вона, коли їхала до мене сюди в гості в березні місяці, я кажу, привези свої зошити, бо я не знаю, у мене так от все ж системно не запам'ятається. Підривка. Ми з нею зараз підтримуємо зв'язки. Угу. Я дітей вожу в Запоріжжя раз на 2 роки на конкурси ігротехніки. Ми зустрічаємося, телефонуємо один одному. Зараз у мене є подружка, вона теж багато років. Вона постійно, ми приїжджаємо на дачу, значить, я щось там пораюсь, вона сидить у креслі з книгою, і вона читає. Вона завжди, ми за там 2 дні, що там проводимо на вихідні, ну, практично вона мені якусь там інформацію літературну теж дає. Пані Наталі, у душі Наталія 18 років і зараз? Ну, мудріша. Мудріша. Я можу сказати, навіть не 18, я завжди пам'ятаю такий факт. Я коли випускала перших дітей 34-ї школи, то ну, різний, складний дуже був випуск, і потрібно було писати характеристики. Була дівчина одна, на якомусь танцювальному колективі навчалася, і ну, дуже багато була відсутня в школі. Ну, трошки звернення відносилась до дітей, значить, були недоліки. Ну, я писала ж характеристики дітям, ну, от як я вважала за потрібне, от якими вони були. І її мама брала характеристику цю, вона говорить, ми візьмемо цю характеристику, але ви тільки починаєте свій педагогічний ваш шлях. Не можна так однозначно оцінювати дитину. Uh-huh. От я запам'ятала ці слова, ця дівчинка, ну, я там 5 років її відслідковувала, достатньо була на той момент успішною людиною, зараз я в місті взагалі її не бачу, а мабуть кудись поїхала. Тобто не оцінки такі формальні визначають якість дитини, людини, не грамоти, не звання. Буває людина, яка не має ні цих звань, грамот, але вона гідніше, вона розумніше, вона мудріше і може бути корисніше для суспільства і для оточуючих. Тому я зараз, ну, це вже з віком, з досвідом, я ніколи, коли питають, як моя дитина, я кажу, давайте я трошечки за вашу дитиною так, буду за нею доглядати, буду придивлятися, uh-huh. щось через півроку щось я вам скажу. Uh-huh. Тому, ну, от це, я була категорічніше. Uh-huh. Я зараз не категорична, тобто я завжди залишаю усе норм. Але, тобто завжди я навіть там, де у всіх по-різному складаються долі, я завжди говорю «але». Бліц, готові? Давайте, так. Троянди чи польові квіти? Ну, троянди. Найсмачніша ваша страва? Ну, як так сказати, але це олів'є, це банально. Найголовніша ваша пристрасть у житті? Це творчість. Яку помилку ви більше ніколи не зробите? Не буду оцінювати людей категорично. Продовжіть фразу. Дитина для мене це? Найдорожча людина в житті. Чоловік для мене це? Найважніший чоловік в житті. Імідж для мене це? Це моя любов. Ви щасливі зараз від того, що ви маєте? Я дуже щаслива. Що ви маєте? Я маю родину. Я маю дитину, я маю роботу, яку я дуже полюбляю, я маю друзів, я маю колег, я маю батьків, які мене підтримують. І я маю бажання жити і створити ще дуже багато в житті. Ці квіти для вас. Я вам дуже вдячна, що ви завітали до нас. Всього найкращого вам. Талановитих діток. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.